За документами, цей ГАЗ-66 – колишня командна машина. Але тільки за документами. До того, як за неї взялися волонтери, автівка являла собою те, що самі військові з гірким гумором називають «бойова нерухомість». Евакуйована з Криму, без ознак життя. Причому ці ознаки вона перестала подавати задовго до евакуації. Стандартне, абсолютно стандартне, собственно говоря, состояние этой машины для вот всех машин, которые оттуда пришли. То есть... Заводилось? Нет. Нет. 2 місяці роботи над ходовою частиною і ще місяць на внутрішні роботи. Стільки часу волонтерам знадобилося, щоб повернути всюди хід до життя і змінити його призначення на більш актуальне. Своєрідним дембельським акордом для добровільних помічників Збройних сил стануть ноші, яких, як з'ясувалося в процесі, у військових теж немає. Зрозуміло, що цей акорд відноситься тільки до швидкої допомоги, адже роботу над іншими проектами ніхто зупиняти не збирається. А переданий військовим ГАЗ-66 відтепер зможе евакуювати з поля бою 5 важких поранених та 4 легких. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.